До вашої уваги пропонується на продаж простора двокімнатна квартира з чудовим розташуванням. Квартира знаходиться на 5-му поверсі 9-поверхового будинку. Квартира розташована у середині будинку, що гарантує тепло та комфорт у будь-яку пору року. Помешкання світле, затишне, квартира під ваш ремонт. Ідеальна основа для створення дизайну під ваш смак. Уся необхідна інфраструктура розташована поруч: дитячий садок, школи, ринок і продуктові магазини. Загальна площа квартири 46 квадратних метрів. Кухня 6 метрів. Санвузол роздільний. На холодну і гарячу воду стоять лічильники. Будинок газифікований. Телефонуйте для перегляду. Ця квартира варта вашої уваги.